наскільки мені відомо, станом на минулий тиждень вона ще була в лікарні. Більше того, я можу сказати, вона перехворіла двічі. Перший раз, коли вона видужала, от зафіксували через деякий час, знову ж таки, напевно, антитіла не виробились. Ну, це вже медичні якісь питання. Власне, це сталося ще перший раз у березні місяці, коли вона відвідувала заклад дошкільної освіти. Тоді в закладі дітей не було. Всі працівники вже, так би мовити, відбули свій карантин. В жодного не зафіксовано, відповідно, інфікування. І можна говорити, що цей садочок уже двічі повністю був дезінфікований, що перебування там є безпечним.